телеканалу «Київ». «Київ в голос». «Київ в голос». З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим. На «Київ-ФМ». Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру «Київ-ФМ». Ми продовжуємо ранковий ефір. Тут тепер ми паралельно працюємо і в ефірі «Київ-ФМ» на хвилі 98, і в ефірі телеканалу «Київ». Тому налаштовуйтесь, беріть в руки обов'язково телефони, тому що ми відкриваємо наш студійний вайбер для комунікації разом із нами. Тут ви можете писати свої повідомлення, коментарі, просто що те, що вам цікаво, можете дізнатися, тому що саме ця програма «Київ Голос» створена для комунікації наших глядачів, наших слухачів, влада, як центральна, так і місцева. І, звісно, це такий собі майданчик для комунікації. Номер вайберу завжди незмінний 098-009-98-98. І у студії вже Олег Борисов та Діма Білобров. Отже, і не тільки ми, сьогодні з нами Яна Барінова, директорка Департаменту культури виконавчого органу Київської міської ради. Пані Яно, вітаємо, дякую, що ви завітали до нас. Доброго ранку. Давайте розпочнемо з максимально широкого контексту, потім перейдемо до питань більш конкретних. Широкий контекст, на вашу думку, які найбільші проблеми, найбільші виклики Департаменту культури на найближчий рік? Давайте розпочнемо так. Мені зручніше мислити не проблемами, а цілями і завданнями, які стоять перед Департаментом культури і тим, до чого ми прагнемо. Тож, на мій погляд, для Департаменту культури як ланки муніципальної влади першочерговими цілями є суб'єктність, тобто стати зрозумілими, відкритими партнерами для творчих спільнот, для митців, для кураторських об'єднань. Це підтримка низових ініціатив і впровадження нових проєктів. Наприклад, чому ми не можемо створити Київський культурний фонд як ще один інструмент підтримки і фінансування міських культурних ініціатив. Це також естетична експертиза наших заходів. Це сприяння збільшенню культурної капіталізації наших, так би мовити, гуманітарних активів. Можете пояснити? Це так складно звучить просто. Ну, тут можна сказати, що це все, от, на жаль, але бюрократична тяганина, яка нам надалася ще з Радянського Союзу. І її от зараз намагаються зламати. Я правильно розумію? В сенсі, що ми не можемо швидко трансформуватися через це? Не зламати, але коригувати та сприяти ефективності. Не треба ліквідувати культурні одиниці, але ми можемо щось оптимізувати. Тобто це такий повільний процес, і ми наразі намагаємося знайти такі шляхи, як мережу підтримувати, а в той же час спровокувати на таке надзусилля керівників. Щодо вашого питання про гуманітарні активи, у нас дуже багато чудових митців, режисерів, і ми повинні створювати сприятливі умови для їх росту, створювати нові площадки для їх виступів, сприяти міжнародній діяльності. І за цим буде капіталізація. Тобто давати їм інструментарій в руки для того, щоб вони розвивалися і таким чином розвивали нашу культурну складову, так би мовити. Так, можна і так сказати. Давайте про цілі тоді, на уже більш детально про це. Цілі, мета, плани, реалізація. Узагальне питання, але я вважаю дуже важливе. Зараз ми активно займаємося столичною програмою «Культура 22-24», тому що попередня програма завершується цього року. Ми туди додамо нову секторальну програму «Київ креативний» і будемо фокусуватися на креативних індустріях. Хочемо стати помітними для креативного класу, для IT-спеціалістів. І це відобразиться на положеннях департаменту та на нашій внутрішній структурі, де ми плануємо створити сектор креативних індустрій, який кожного дня буде відповідати за взаємодію з цими напрямками. Також це... А можете, перепрошую, можете навести приклад? Ну, тобто, це комунікація з хіпстерами з Подолу, які, ну, наприклад, да, вони готові робити виставки, і ви кажете, ну, у нас є можливість і є площадки для того, щоб ви зробили вашу виставку, наприклад. Щось подібне чи ні?
Наприклад. Так. Наприклад, так, чому ні? Так. До речі, у нас готовий надавати ідеї завжди. У нас, до речі, у Києві дуже часто стало от якісь креативні, такі незвичайні там або виставки, або такі перформанси. Ну, як ми знаємо, Київ – це новий Берлін. Нам кілька років це казали, років 5 поспіль нам казали, що це новий Берлін. Ви погоджуєтесь з цією тезою? Новий Берлін, новий Лондон, нова Варшава. Так, у Києві дуже великий потенціал, тут дуже багато свободи, тут дуже багато творчих людей, і ми би хотіли бути для них інструментом, щоб люди легко могли комунікувати з департаментом, були різні інструменти фінансування, наприклад, є громадський бюджет, може бути Київський культурний фонд. Ми створюємо мистецькі конкурси, куди може податися креативна команда, івент-агенції. Тобто диверсифікувати ці інструменти фінансування – це також важливо. І зміна управлінської моделі наших закладів культури, яку також треба модернізувати, наприклад, створювати наглядові ради, щоб процес був більш прозорий та інклюзивний. Це розмежування компетенцій господарчих, адміністративних та творчих. Це також такий тренд в наших закладах, коли одна людина відповідає за все, охопити все при всій повазі, але щось буде в якості страждати. Тому працюємо з керівниками і намагаємося вибудовувати оптимальні управлінські моделі. Всі заклади дуже різні, тобто не можна, що ми зробили в музеї, зробити в хорі або в театрі. Тобто це така індивідуальна робота з кожним колективом та закладом. Пані Яно, хотів би повернутися до громадського бюджету. От ми десь скільки ми? 3 місяці, 4 поспіль. Да. Ми пропагували громадський бюджет. Утім, постійно, коли заходила про нього мова, це залишалося у межах. Будуємо парк, будуємо зелену зону, нові лавочки, новий спортивний зал, наприклад, при школі чи при дитячому садочку, наприклад. А про культурні проєкти здебільшого не йшлося. Якщо громадський бюджет – це така низова ініціатива, яка підіймається вгору, ну, тобто люди самі пропонують, що вони хочуть, і повідомляють київській владі про те, от ми хочемо таку зміну і таку. Про інфраструктуру. Як зробити так, щоб вони були зацікавлені саме у культурних проєктах? Як зробити так, щоб внести там, от посадити цей сім'я культурного проєкту, щоб воно виросло і дало можливість от вкласти, щоб люди сказали, ми хочемо оце у нашому районі. Ми у нашому районі хочемо новий театр, наприклад. Насправді багато культурних проєктів подається на громадський бюджет. Наприклад, щорічно проєкт «Соняшний каштанчик» проходить. Тобто не тільки парки, не можу з вами погодитися. Мені здається, що ми повинні комунікувати цю опцію у наших соціальних мережах, на сайті Департаменту культури. І чим більше людей буде обізнано про цю можливість, і якщо ми будемо їх надихати і заохочувати, і не буде якогось інформаційного вакууму, то тоді буде якась конкуренція і в культурній площині. Ці всі проекти йдуть в комісію, яка потім приймає рішення, який департамент буде реалізовувати той чи інший проект. І на департамент культури достатньо багато проєктів потім розписуються. Давайте перейдемо плавно до наступної теми. Департамент культури при КМДА, є ще Міністерство культури центральне. Комунікація – дуже важливе слово. Як вона відбувається? Можливо, є вже напрацювання розвитку культурної спадщини і так далі. От розкажіть про цей кластер, будь ласка. Культурна спадщина на рівні міста опікується департамент культурної спадщини. Він не входить в структуру департаменту культури. Тобто це те, що стосується спадщини. Я працювала раніше в Міністерстві культури і інформаційної політики. У нас добрі робочі стосунки. В столиці дійсно багато закладів культури державного підпорядкування. Мені імпонує екосистемний
підхід, і я вважаю, що департамент культури він повинен взаємодіяти і з Міністерством культури, і з Міністерством освіти, і з Міністерством закордонних справ, тому що це питання культурної дипломатії ми столиці України. Тому з усіма, хто дотичений до культури нашого міста, департамент культури вже комунікує і готов комунікувати. Якщо сказати відверто і максимально обережно, то все ж таки не можна назвати комунікацію між міською владою, центральною владою ідеальною. Все ж таки є деякі проблеми. І от начебто ви можете якось поєднати і якось от владнати ці проблеми. От ви ж працювали з паном Ткаченком, і зараз ви працюєте як безпосередньо на місто. І от тут цікаво, наскільки взагалі можна вирівняти ці нерівності, якщо я можу так це сформулювати, наскільки можна покращити цю комунікацію, тому що от, якщо вона у майбутньому буде прекрасною, це здорово, але хочеться, щоб був процес, розумієте? Ну, тобто, от хочеться в відновлення зв'язків просто зараз. Я тільки частина міської влади цієї системи. У департаменту культури наразі нема якихось великих проблем в стосунках з Міністерством культури. У нас робочі горизонтальні стосунки. Ми потребуємо їх погодження по цілому ряду питань. Це те, що стосується, наприклад, оптимізації мережі або якщо ми хочемо парки об'єднати в одну дирекцію. Тобто тут Мінкульт важлива складова, яка повинна це узгодити. Але ще раз, комунікуємо, працюємо, і ми держслужбовці аполітичні, тобто у нас є... Є мета технократа. Є мета, і ми працюємо... Працюєте в цьому напрямку, і це дуже добре, тому що коли йде мова за комунікацію, вона дуже важлива, тому що, знову ж таки, тут ми повертаємось до першого питання бюрократії, папірців і так далі. Тому що от, навіть коли у нас в гостях був Віталій Кличко, він у нас був ще тоді, коли завершувався процес будівництва Шулявського шляхопроводу. Це для прикладу. І він нам каже, от гроші є, люди є, все є. Але хтось подав в суд, десь там тендерна процедура, і ми просто крани стоять, люди стоять, чекають, допоки просто папірці підпишуть. На жаль, але це таке пострадянське нам передалося. Трошечки, якщо дозволите, от в продовження теми там комунікації і так далі, про осучаснення. Чи можна сказати, що зараз іде якесь осучаснення, аби дати боротьбу з ці бюрократичні тягнині? І, можливо, от як ви кажете, іде оптимізація, над якими саме проектами, над чим саме зараз працюєте, от в цьому питанні. Ми почали з внутрішньої структури, тобто перші місяці я дуже багато уваги приділяла внутрішнім процесам та внутрішній оптимізації, що є запорукою потім нашої готовності до зовнішніх викликів. Наприклад, ми створюємо сектор міжнародних відносин. Якщо культури не комунікувати, тоді складно залучати гранти, залучати якісь кошти з фондрейзингових компаній, обмінюватися досвідом. Тобто, перше, це наша внутрішня структура, яка оновлюється, створюються нові відділи сектору, і ми будемо запрошувати нових людей в команду з новими компетенціями. Також будемо інтегрувати людей з досвідом цифровізації. Це необхідна частина у роботі з бібліотеками. У нас окремий напрямок бібліохаби, також цифровізація музейних фондів. Тобто ці про бібліохаби хотілося б детальніше. Я правильно розумію? Бібліохаб, здається, відкрили. І є, здається, вже приклади такого. У місті 139 бібліотек. Три з них центральний, і, звісно, ми не охопили ще усі міські бібліотеки, і вони потребують модернізації матеріально-технічної бази і також тих програм, тих софтів, з якими вони працюють. Я пам'ятаю, Ганна Старостенко у нас у студії розповідала про відкриття. Якщо я не помиляюся, якщо саме то бібліохаб, можливо, це просто хаб,
Але коли я там побачив, я був на цій презентації, ну вибачте, ну це реально сучасний простір, я вам скажу. І окрім того, що це там і релакснути, можна і каву випити, почитати інтернет, ну тобто, ну, і сучасність. Коворкінг, так. Тобто, це дуже... ті бібліотеки, які я пам'ятаю зі школи, що стоїть злобна вчителька в окулярах і постійно мені говорить, да? Ну, тобто, цього вже немає, це дуже класно. Планується розвиток, я правильно розумію, великий так, такого? Так, це постійний проєкт бібліохаби, тобто ми поступово кожен рік будемо модернізувати бібліотеки, ми не можемо охопити усі, але намагаємося робити це в районах, і те ж саме ми будемо робити з районними кінотеатрами, які потребують перезавантаження, наприклад, трансформація КП «Київкінофільм», мені здається, дуже актуальним завданням, тому що занедбувані кінотеатри потрібно переосмислити в напрямку таких багатофункціональних, креативних просторів. Дуже складно конкурувати з приватними кінотеатрами, і ми маємо в кожному районі такі великі будівлі, вони просто зараз закриті, як Загреб, наприклад. Ну, Лейпциг, Жовтень, я хочу сказати, що вони реально вже конкурентні. Рівні. Пані Яно, до речі, хотів би, я от тут згадав, просто кілька років тому був у «Київнаучфільмі», і він абсолютно розвалений там, здається, тільки ремонтують. Ну, тобто будівлі залишилися, там залишилися якісь виробничі можливості, щось, утім, він перетворений на, не знаю, автомайстерню чи щось подібне. Чи є плани відновити? Все ж таки це, ну, велика студія, яка з традиціями і т.д. і т.п. Чи є таке в планах, чи вже ні? В планах є, і не тільки цю локацію, КП «Київкінофільм», 16 кінотеатрів, деякі з них працюють, як ви сказали, Лейпциг, і це гарний приклад, але інші, вони неефективні, і їх потенціал потрібно розкривати, тому ми будемо робити серію стратегічних сесій, тому що, по-перше, це дуже великі кошти щодо їх реставрації, а по-друге, це наповнення їх якимось сенсами. Наприклад, восени планується відкриття культурного центру кінотеатру «Краків». Багато років. На Русанівці, здається. Так. І ось питання, який там буде контент. Тобто наше завдання не просто відкрити будівлю, так, а наповнити, створити потужну інституцію, яка може стати перлиною нашого міста. І у чому, так би мовити, ядро, так, ідентичність цієї споруди. Це театральний інкубатор, це мистецький коворкінг, тобто яка генеральна лінія. Наразі її нема, тому ми будемо відкривати конкурс на посаду куратора або програмного директора, який запропонує свою візію і буде відповідати за зміст. І я би хотіла, щоб ця логіка була за кожною реставрацією, кожною реконструкцією, і ми зробили таке такий перехід від управління господарськими і будівельними питаннями до сенсів, пріоритетів, цінностей і якоїсь ідеології. Тоді наша гуманітарна політика в місті Києві зможе нас наблизити до Берліну, Лондону і всіх європейських столиць. Що ж, музей сучасного мистецтва. Давайте про це. Я, наскільки розумію, це зараз такий флагман, принаймні, ваш флагман особистий. Як, що, де, коли? І знову ж таки, ідеологія і наповнення цікаво. Мабуть, нема людини, яка б заперечила необхідність такого проєкту. Це такий же необхідний елемент, як електронний документообіг, космічна програма або безвізовий режим. Музей сучасного мистецтва, дуже зараз багато дискусій навколо ідеї його створення. Музей сучасного мистецтва або мультимедіа-арт-музей – але Києву потрібна нова локація, де сучасне мистецтво і різні художні форми можуть співіснувати. Місто готово
всебічно підтримати це. Ми, у нас є локації, які, можливо, можна було б використовувати. Ми позавчора робили хакатон, де ми намагалися подумати над технічним завданням. Тобто, знову, змінити логіку. Не думати, а що робити з гостинем. А, можливо, це мистецький арсенал. Давайте навпаки, ми порозмислимо, а які потреби у сучасного мистецтва, тобто що там потрібно бути, а потім ми візьмемо цей бриф і накладемо на інвентаризацію наших об'єктів, наших локацій, і тоді, мабуть, якість і зміст вони зустрінуться. Ми результати цього хакатону зможемо скоро презентувати, і це буде підґрунтям для будь-якої команди, яка потім захоче реалізувати музей сучасного мистецтва. Ви згадали про гостини. Я правильно розумію, що зараз йдуть напрацювання саме от про наповнення гостинного, його мету, правильно? Я про це не знаю. На рівні департаменту культури це... Ну, це вже все, це вже не на рівні департаменту культури, але так от... Як це правильно сказати? Грунтовно. Ну, грунтовно не можна зараз сказати там долю, я правильно розумію? Я навіть не знаю про зустрічі, які проходять щодо цього питання. Ну, але дуже цікаво. Дуже цікаво і багато таких... Я не залучена до обговорення контентної складової і подальшої долі гостинного. Якщо ми повернемося до музею сучасного мистецтва, все ж таки хотілося б, от ви коротко сказали про те, що має бути всередині, все ж таки, наповнення. От дуже хотілося б зрозуміти. Це будуть українські, не українські митці. Як, ну от, я розумію, що це все на етапі обговорення, утім, дуже цікаво, тому що музей сучасного мистецтва – це дуже широко. Це не археологічний музей чи щось подібне, а це супер широке поняття і... От хотілося б зрозуміти, чого тут в даному випадку Києву не вистачає, щоб чим би хотілося наповнити цей музей, чого Києву зараз от бракує. Сучасним українським мистецтвом, де системно його будуть досліджувати, музеїфікувати, робити каталоги. Питання періодизації, з якого періоду почати збирати колекцію, але Україні 30 років, це незалежна успішна країна, тому це такий маркер для нашого суспільства. Це частина нашої історії. Якщо нема музею сучасного мистецтва, то це означає, що у нас нема мистецтва? Ні, я думаю, що ні. Тут просто якщо воно є, ми потрібні створити якусь інституцію, яка цим не ситуативно займається, а постійно і репрезентує нашу країну. І це частина нашої ідентичності, як національна пам'ять, наприклад. Іде мова лише про розробку мислення, чи вже можна говорити про те, про час відкриття, про запуск? Там в роках наступний рік, там 2-3 роки. Чи можна так вже говорити? Думаю, про відкриття ні. Але це зараз на етапі створення і обговорень. Це на етапі обговорення, тобто ми займаємося дизайном процесу. Угу. Хто замовник, яка локація, які команди, яке фінансування, яка взаємодія між відомча, локальний рівень, національний рівень. Тобто дуже багато питань щодо самої архітектури проєкту, його управлінської моделі. Пані Ян, ми будемо переходити на нашу останню таку частину програми, фінальну. І я би хотів вас дуже попросити, от все ж таки, не як представницю, не як директорку департаменту культури, а як людину. Три головні культурні проблеми Києва, які бісять особисто вас. От просто ви не можете на них дивитися. Не знаю, от такий-то театр бісить своїми спектаклями, дуже хотілося б його трансформувати чи щось подібне. Ну, дуже хотілося б ваше особисте почути все ж. Гроші, люди – це такі гострі питання. Гроші. Люди-кадри ви маєте на увазі? Кадри, так. Гроші, тому що сфера культури досі дотаційна сфера, і мені б хотілося, щоб міська влада розуміла потенціал культури і той ефект, який вона може дати. І люди, тому що у нас нема достатньо ресурсу для мотивації.
кадрів, і це також несправедливо. Багато колективів вже можуть отримати статус національного. Це відображається на тарифікації їх заробітної плати. Тобто, маючи такі перлини в нашому місті, ми спотикаємося отакі, як ви сказали, бюрократичні тяганини, і не можемо створити гідні умови. Що стосується локацій, потребує переосмислення мала опера на Лук'янівці. Це дуже, дуже мене засмучує теперішній стан цієї будівлі. КП «Київ кінофільм» я вже озвучила. Ну, от дозвольте, мені дуже болить ця будівля, тому що колись там прийшов на концерт, я був дуже здивований. Я думав, що це просто от якась, ну, заваляшка, знаєте, от будівля, яка взагалі неможлива бути в експлуатації. Знову ж таки, це проблема, чи вона в процесі вирішення щодо малого театру, чи опери, перепрошую, чи це поки що заморожений проєкт? І вона в процесі, ми дуже активно над цим працюємо. Тобто тут, знову ж таки, можна обрати два підходи або навіть їх запаралелити. Перше, це стосується ремонтних робіт. І у нас нема грошей відремонтувати усі локації. У нас дуже багато на балансі знаходиться будівлі, більшість з них в аварійному стані. Тобто це поступово. Друге, незважаючи на те, що вона в аварійному стані, там є така атмосфера декадансу, яка навіть надихає деякі творчі колективи. І ми знаємо, що сучасна культура, вона може жити в самих неочікуваних місцях. Тому поки ми бюджетуємо кошти на будівлю, на її ремонт, ми плануємо запрошувати гостьових кураторів та програмних директорів, які навіть на стан, незважаючи, можуть робити цікаві проекти і ревіталізувати своєю присутністю це місце. Ревіталізуємося. Я б завершив. Бо ми того варті. Пані Яно, я дуже мрію про те, щоб ви до нас прийшли в ефір, і ми врешті-решт сказали, що нарешті культура у нас не дотаційна. Ми зі свого боку в інформаційному кластері максимально вас будемо підтримувати. Приходьте до нас частіше в гості, і більше будемо говорити про культуру, пропагувати в хорошому сенсі цього слова. Домовились? Так, дуже дякую. Дякую вам. Яна Барінова, директорка департаменту культури, виконавчого органу Київської міської ради, була у нашій студії. Ми вам дуже вдячні ще раз за те, що ви до нас завітали. Тут були Діма Білобров і Олег Борисов. Так, ми тут були, і ми завжди пропагуємо в хорошому сенсі цього слова усі ініціативи, які намагаються робити місто. Ми намагаємось про це говорити вголос в програмі «Київ Голос». Повтор цієї програми дивіться на ютуб-каналі «Київ ФМ», так само в ефірі телеканалу «Київ». Дякую всім, що були разом із нами. Сьогодні п'ятниця, це означає, що два дні ми будемо відсипатися, гуляти і насолоджуватися прекрасно. І рибалити. Ну, хто рибалити, хто відпочивати, хто спати. І будемо просто насолоджуватися класною, столичною, приємною погодою. Дякую всім дуже і на все добре.